Я з самого початку завжди говорю про побут про атмосферу, в якій перебувають наші бійці, так ось два-три тижні тому я говорив про те, що дуже велику проблему складає просто таке засилля мишей на східному фронті, та й не лише на східному. А і от е це засилля далі триває насправді, але дуже миле відео вам для початку хочу продемонструвати, як наші бійці вже зжилися. З нашими українськими мишами. Отже, ваша увага на екран. І так розпаковочка. Раз. опа, Здрасте. Це ж треба вигрезти норку і сидіти там, а. Мала. Мала, Ну, все, віддихай далі. Ну, Отак, от, от і назад її запакували у хліб, аби українська мишка відпочивала і далі. Проте деякі гризуни, а то радше як хробаки, як їх називає Мадяр, хоча ну це не серйозна бесіда, тим не менше. Е... Окупанти, які прийшли на нашу територію, от вони отримують на горіхи від головного про розвідки вже безпосередньо на території Російської Федерації. Зокрема, на карті у Курській області, зараз вам продемонструю, куди прилетіли е, снаряди від головного проління розвідки. Вже не цураючись. Ми показуємо, що йде робота по Курщині е, в районі Дмитрієва Льговського. Е, далеченько направду від е, кордону. Якщо так от по прямі подивитися з району глухова, 55 з хвостиком кілометрів до цієї точки відбулося ураження наступного плану. Дві станції радіоелектронної боротьби, точніше, РЛС Російське небо 55 п'ять Ж-6», Така модифікація цієї РЛСКИ, і ймовірно, гама с 1 як зазначається, відбулося ураження. Ось у цій точці на Курщині про це офіційно не цураючись. Говорить головне управління розвідки, тому що цих гризунів треба бити загалом, коли ми зараз переходимо до подій на фронті, то варто зазначити з самого початку, що погіршилася суттєва погода, засніжило, звісно, що і це не могло не зробити свій певний відбиток на тому, що зараз маємо на передовій. Як виглядає ось ця сніжна погода? Приблизно ось так: все біле, біле, все засипає. Але радості мало у цьому снігу, тому що в ньому потрібно перебувати нашим військовослужбовцям. При пекельному холоді, особливо цей пекельний холод відчувається щодо дій на лівобережжі Херсонщини, коли відбувається десантування військ через Дніпро, через інші річки, котрі долають тут наші бійці у режимі ротації, в режимі поповнення, в режимі будь-чого потрібно долати річку. І от одне з таких відео: подивіться в нинішніх умовах: уявіть собі, лише коли температура повітря складає там з ледве нуля, то й мінусову шалений вітер. Ось так бійці на максимально великій швидкості, щоб їх не полювали ворожі ефірі-дрони, долають водні перешкоди. Звісно, що ця вся вода потрапляє на них, а потім потрібно виконувати завдання в умовах цього наджорсткого холоду. От де зуб на зуб, як то кажуть, не потрапляє, іде дуже так само складно. Тому всі ці побутові умови потрібно розуміти і потрібно їх завжди враховувати у своїй голові, коли бійці звертаються за допомогою у чому то не було.